вже, що дійсно велику справу зроблено вашим фондом, вашими волонтерами, тому що, в принципі, дійсно, події 1919 року, оці лютневі, вони такою трагічною сторінкою вписані в історію міста Проскурова, теперішнього Хмельницького, і всі хмельничани, які тут мешкали, неважливо якої національності, вони про них всі знали. Але знали лише, ну, скажімо так, на фоні таких емоцій. Бо в радянський час, в принципі, всі дослідники користувалися переважно от, або таким виданням, до речі, воно зберігається в нашому Хмельницькому краєзнавчому музеї, або, наприклад, дослідженням Гусєва-Оренбурзького, які теж були написані в 20-30-х роках. Це видання, книжка 1926 року, зроблено це видання по наслідках роботи Єврейського общественного комітету помощи погромленим. Значить, закінчена робота була в 1923 році, а в 26-му році побачила книжку, значить, світло ця книжка. Тут є окрема, ну, навіть не сторінка, а декілька сторінок, якраз і Проскуровська різня з ілюстраціями. Вони, звичайно, дуже жахливі, фактично, як і всі тут ілюстрації. Але єдине, ну, можна сказати, недолік всіх періоду радянського, значить, видань, що фактично воно дійсно було спрямоване на емоції для того, щоб викликати, ну, певний негатив до, ну, скажімо, і директорії того ж Петлюри або українських націоналістів, але не давалося відповіді на звичайні питання, ну, такі, як хто загинув, от ці люди. І от, бачите, нарешті, через 95 років вдалося знайти оті списки тих людей і все ж таки сказати, скільки їх було, хто загинув. А там, тут ми бачимо, що тут були і діти, і жінки, звичайні ремісники, там торговці Проскурова. От. Ну і, на жаль, не давалася також відповідь на таке питання, хто спровокував цей погром. Тому що це дуже важливо на теперішній час. В якому плані? В тому плані, що є, ну, ви всі знаєте, якщо є хвороба, то треба лікувати не симптоми, а треба лікувати саме причину хвороби. І от відповідь на це питання дає нам і нащадкам, скажімо так, можливість не повторювати тих помилок, які відбулися в 19-му році. І тому я би, ну так, порадив би, дуже добру ви саме форму вибрали для цього видання, що збірник матеріалів. Тобто не лише дати якісь матеріали одного автора чи одного дослідника, або двох, там трьох, щоб сюди включили інші дослідження. Як на мене, наприклад, є поважний доктор історичних наук, ректор колишнього Кам'янець-Подільського національного університету Завольнюк Олександр Михайлович. Він і депутат нашої обласної ради. І ще в 97-98 році в нього була дуже гарна стаття вийшла, якраз яка торкається 1919 року. То я би бачив тут її на самому початку. Там він тверезо, спокійно все розповів, як це відбувалося, що дійсно було повстання, яке, значить, ліві радикали, ну, більшовики, скажімо так, організували тут в Проскурові, але вони не розрахували свої сили. Вони навіть не знали, скільки тих військ директорії на залізничній станції перебуває. І коли стикнулося з тою силою, яку підняв атаман Сімусенка проти них, значить, задавивши то повстання, звичайно, все це вилилося, тому що ті, хто підняв повстання, вони втікли просто-напросто з міста. А все вилилося на звичайних людей, які стали заручниками тої політичної боротьби, фактично. І от це важливо такий акцент зробити, значить, от на, можливо, на початку. Тому що от та стаття, можна її знайти, звернутися до Завольника Олександра Михайловича, він, я думаю, надасть її, тому що побудована його стаття на архівних теж джерелах і на виданнях, які були. І він такий коротенький аналіз робив, як це відбувалося і дійсно, хто, скажімо так, що стояло за от цим жахливими, за цими жахливими подіями. Ще, можливо, сюди можна додати, все ж таки, я теж вважаю дуже важливим матеріалом, значить, про пам'ятник, який встановлений був в 1925 році от на братній могилі саме жертв погрому. Ваша установа, ХСБ, був причетний до відновлення пам'ятки, і я пам'ятаю, як його відкривали вже в гарному такому вигляді.
Це дійсно була подія, от в 90-х роках, здається, да? Я не пам'ятаю точно, коли відновили, але була подія для нашого проскуру, тому що всі пам'ятають, який він стояв в хащах, там, непомітний. От. І треба такий теж матеріал дати, що дійсно в 25-му році був цей пам'ятник створений, він побудований. От тут вже ми спілкувалися, що дійсно ці зразки були взяті з там з Москви, да, здається, от, цього пам'ятника. Але він простояв багато десятки років, і дивіться, багато зараз пам'ятків скидають, знімають, там змінюють таблички, надписи, а він залишається, тому що це дійсно пам'ять про народ, який тут мешкав в нашому місті. І теж відзначити тих скульпторів, хто тут над ним працював. Ну, це як побажання такі. А ще раз підкреслюю, я так, звичайно, не мав нагоди все перечитати, переглянути. Видання дуже потрібне і, як кажуть, ну, нарешті звершилося те, що ми знаємо, от, принаймні, тих людей, які загинули, бо вони всі безіменні були. Знали кількість і то, та кількість гуляла, ніхто не знав точно, от, було і 6, і 3, і 500, тобто не знали. Ну, тут же по іменно фактично все вказано. Так що, вам велика подяка, ну а ми будемо допомагати, і я думаю, що цей збірник, коли побачить світ, він буде. Ну, нам дуже важлива ваша думка, тому що ми хотіли б, щоб тому і для обговорення, тому що коли ми вже випустимо цей збірник, він вже залишиться на віка. Та як ця книжка, яка з 26-го року, я не думаю, що хтось потім буде вертатися до цих подій. Але ми не будемо його випускати, може, великим тиражом, але 10-15 таких книжок ми випустимо для того, щоб він був і в музеї, і в бібліотеці, і в фондах Хеседа, і в управліннях, які зацікавлені цими виданнями. Тому що випускати їх великим тиражом – це великі гроші, і немає нам смислу. Але я думаю, що там 10 пачок листів бумаги на ксероксі, я думаю, що ми оформимо, заламінуємо.